Дивіться, я вам зараз покажу. Оце в садку, в польському садку, течка пшочколяка. Подивіться, які гарні вони робили. Оце таке курче, так? То є статик, корабель, слонечко, фале, хвилі. То є такий домик, а то є такий піс. Пшехоч по пасах через їздення, йди по землі. Поруч образик з відповідним змислом. Тут треба поєднати з відповідним органом чуття. Тут було таке завдання на частині тіла, частини тіла. Тут теж щось було роблене. А, тут є старт, а то є мета. Старт і фініш. Мета – це фініш. А то, бачите, яке файне, то є годлопольський. Годлопольський герб Польщі. То є диня, гарбуз. Це є диня. А то сам таке джебка. Тут маємо три яблушка і такий їжик. Так, він збере те яблушка. Ма такі ігли. І тут ми маємо пори року хіба. Ні, то є весна, то є єсінь. Так? І то маємо такі своїки. І в своїках са, є кукурудза, гриби, огурки і паприка. Так? А то, не вім, то є єш, і то є ліс, і то якийсь, не вім, що вони роблять. То є такий птак, єсінь в парку, називається образик. То є балан, такий був темат. То є якась пані. Тут літерки маємо покольоруване. А то є космонавта, ракета, так. І тут нічого нема. То є смок, дракон. А то є, не вім, хто то є, такі люди, так? Такі, не вім, то кот, тут теж маємо квітушки з літерками, а то є бочик, то є бочан, так? Бочани прилічали весну, а то є теж то мотильки, пчоли, то є теж така ладна дівчинка, то в твоїм стилю, ти так файно рисуєш, то є такі, не вім, що? То є гарник, так? Гарник, так, баня. Там є пора року. Так, а тут ми вчимося лічить, так? 2 плюс 1 буде 3, 3 плюс 2 буде 5, 2 мінус 1 рівна ще 1, 1 плюс 1 рівна ще 2, 4 плюс 5 рівна ще 9 і 6 мінус 6 рівна ще 0. А то є така ладна, пінкна цибуля, так? І тут теж маємо літерки. Тут маємо стражака і гашніце, так? То є стражак, то є гашніця. То са фігури, фіолек, фарби, все на літерки F. Фляга, фасола і фабрика. І супер, так? І маємо емокіт, смайлик емокіт. Маємо емокіта тут і веселих свят великоносних, веселих великодніх свят. Тут ще таке щось було. Тут маємо часті тіла, творжонці пари на червону, а те, які не творжуємо пари, на зелену. Почекай, почекай. А, ну біж собі в течки, до течки поскладай. А тут ми маємо тропічні карти праці, тут таке ружне задання маємо. Полончити, щось зналити, побачити. Так, є ще така... Тихо-тихо, то все для чотирилятка. Відімо, тут ружне уклад. О, то є... To są planety Układu Słonecznego. I tutaj jeszcze, o, tu też takie obrazeczki. I jeszcze parę takich, o, tu też tam do teczki poskładasz. Tutaj literki polskie widzimy. A to jest literka, co to jest? H, huśtawka, hojdelka, herbatę, czaj, hamburger, hamburger, hak, tak, hak, hulajnoga, cej, samokat i... Ханя, гіпопотам. Історія. А, то написано Ханя. І так і на в кінці маємо ладний, пінкний. Тут з дюрком обратик. То все.